Буквально десь місяць назад групою осіб, активними жителями Вранівського району, було прийнято рішення і проведені збори установчі про створення громадської організації «Народна рада Вранівська». Проведені були ці збори, були подані документи в юстицію. І буквально вчора ця Народна рада в нас була зареєстрована. Ми отримали свідоцтво про реєстрацію, ми отримали виписку. І вже у нас є статут громадської організації «Народна рада Вранівщини». У двох словах я не буду вам статуту багато приділяти уваги, що саме тут, тільки скажу, мета та напрямок діяльності. Головною метою діяльності громадської організації є сприяння громадянам України громадським організаціям, відомим конституційним правом України, захист конституційних прав громадян України, задоволення їхніх економічних, соціальних, культурних, екологічних інтересів. Об'єднати громадян, які прагнуть реалізувати свої здібності та інтелектуальний потенціал у будові європейської української держави. Сприяти створенню громадських організацій, що борються за здоровий спосіб життя, за громадську порядність і антикорупційність, за збереження національних традицій. Основними завданнями громадської організації є відновлення балансу політичної та державної влади України, як необхідної передумови правової, соціальної, незалежної демократичної республіки, цивільний громадський демократичний контроль за органами влади, захист конституційних прав громадян. Сприяння врахування органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування громадської думки під час прийняття відповідних актів. Ви всі знаєте і бачите, що відбувається у нас в районі. Наш район – це маленька проекція нашої держави. Все те, що відбувається в державі, те саме відбувається і в районі, тільки, звичайно, в меншому масштабах. За останні